Мобілізація по-новому. 18 травня набирає чинності закон про мобілізацію. Положення документа змінюють правила військового обліку та оповіщення населення. А ще стає іншим порядок перевірки документів чоловіків віком від 18 до 60 років. Тож з 18 травня всі військовозобов'язані мають 60 днів для оновлення своїх даних – номера телефону, електронної пошти та місця проживання. Оновити дані в ТЦК повинні призовники 17-25 років, які мають посвідчення про приписку, військовозобов'язані 25-60 років, які мають тимчасове посвідчення або військовий квиток, жінки-медики та фармацевти, які перебувають на військовому обліку. Оновити дані можна у ТЦК та СП, через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет. Утім, є і проблемна категорія. Основна маса тих, що можуть і не приходити в ТЦК, вони можуть після 18 травня оновити свої дані в електронному вигляді. Проблема починається в тих людей, в яких є обмежено придатний. Це справді проблема, і я не знаю, як вона буде вирішуватися, тому що треба чітко визначити, так ти придатний чи непридатний, та? І треба пройти медкомісію. У цих людей, да, проблема буде. Чи вони встигнуть за 2 місяці, не знаю. Не буду я нічого говорити в тому плані. Пропускна здатність конкретного ТЦК для обслуговування військовозобов'язаних залежить від населеного пункту та кількості працівників. За даними Міноборони, у столиці територіальні центри комплектування та соціальної підтримки можуть приймати близько 50-70 людей на день. По крайній мірі, вони говорили, що ТЦК буде працювати 24 години в добу. Є відповідальні зараз черги, люди намагаються закрити ці кейси, тому що є багато роботи, треба переміщатися по місту. А якщо ти не будеш мати то, що називається штрих-код, то в тебе потім почнуться проблеми. Тому ті проблеми потрібні. Після 18 травня відповідати за неявку своїх військовозобов'язаних працівників до ТЦК будуть керівники підприємств. Зараз юридично питання доставки такого працівника перекладається, звісно, на керівника підприємства. Ще раз хочу наголосити, як це буде на практиці, поки з тієї ж саме постанови Кабінету Міністрів не зовсім зрозуміло. Тобто я думаю, що якийсь додатковий механізм вони будуть там доробляти, розробляти. Юридично це буде фактично перекладання відповідальності на керівника. Коли керівник отримує наказ і перелік повісток для працівників підприємства, керівник зобов'язаний видати ці повістки під розпис, він яке такові буде видавати, і забезпечити далі явку цих працівників військовозобов'язаних до відповідного центру комплектації. Якщо вони не приходять туди, тоді на це підприємство, на цю посадову особу накладається адміністративна відповідальність. А поки у Києві триває пошук ухилянтів, поліція продовжує активно вишукувати та доставляти до ТЦК та СП осіб, які розшукуються за порушення правил військового обліку чи законодавства про мобілізацію. З початку 2024 року з ТЦК та СП до Головного управління Нацполіції у місті Києві надійшло 5833 звернення для встановлення місця перебування осіб та їх доставки з метою складання адміністративних протоколів. Столичні правоохоронці додають, на сьогодні встановлено місце перебування та доправлено до ТЦК та СП 2319 осіб. Як саме розшукують ухилянтів, чи то перевіряють житло, а може місце роботи, або ж чергують під під'їздом, де мешкає розшукуваний, правоохоронці не уточнюють. Додому не приходять, а то, що роблять різноманітні фільтраційні заходи, будемо так казати, це так назвемо їх. Ну це да, це правда. І дуже багато людей зараз ховаються по хатах. Я думаю, що це треба буде вводити в систему. Ну слухайте, якщо людина справді порушує закон, то якщо він порушує, його розшукують. От і все. Не порушуй, прийди медкомісію, визначся. Не всіх призивуть, не всіх мають призвати, не всіх. Як же не нарватися на штраф і не стати ухилянтом? З 18 травня особам призовного віку протягом 60 днів оновити облікові дані у ТЦК, Центрі адмінпослуг або через електронний кабінет, носити із собою військово-облікові документи, пред'являти військово-обліковий документ на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонника. При відсутності військового квитка чоловіку призовного віку вручать повістку до ТЦК з вимогою з'явитися і стати на облік. Ну і головне правило. Не треба боятися. Ухилянти – це, як правило, люди, які не обізнані насправді, що відбувається, і бояться всього. В першу чергу, напевно, не знаю, самі себе. Тому що, стільки раз пояснюють, кажуть, якщо ви вже якісь рішення прийняли, йдіть туди, там, де бронь дають, не знаю, там, візьміть якусь альтернативу, ще щось. Є багато дуже моментів, не знаю, на державну службу. Крайній випадок, якщо вже там, не знаю, поступив в аспірантуру. Тим більше, що з тих, що навіть призвуть, то не всіх точно направлять на нуль. І, до речі, в Україні чітко вказують, що якщо ти не хочеш на нуль, то тебе точно не пошлють. Куча є професій, які точно не пов'язані з передовою і з тим, щоб воювати на нулі. Там і повара потрібні, і механіки потрібні, і логістики потрібні, і дуже багато всяких професій, які там, я вже не кажу про айтішників,